На українському радіо «Карпати» програма «Тема дня». Радіовимір. Вітаю слухачів українського радіо «Карпати». Для вас звучить передача «Тема дня. Радіовимір». У студії працює Ірина Копистинська. Дві смертельні аварії трапилися цими вихідними на дорогах Івано-Франківщини. Також упродовж великодніх свят поліцейські виявили 45 нетверезих водіїв. Про це повідомила поліція Івано-Франківської області на своєму сайті та на офіційній сторінці в мережі Facebook. Чи змінилася статистика дорожньо-транспортних пригод на Прикарпатті під час карантину? Які причини найчастіше призводять до аварій в Івано-Франківській області? І яке покарання передбачене за порушення правил дорожнього руху? Про це поговоримо з начальницею сектору комунікації Головного управління Національної поліції в області Христиною Максимчак. А я нагадаю нашим слухачам, що українське радіо «Карпати» чути не тільки у мережі проводового мовлення, а й на хвилі 103,6 FM у Верховині та в Івано-Франківську на хвилі 71,2 FM. Вітаю вас, пані Христино. Доброго дня, пані Ірино. Вітаю всіх наших слухачів. Скажіть, будь ласка, скільки ДТП загалом трапилось у нашій області від початку року? За три місяці від початку року на території Івано-Франківської області трапилося 745 дорожньо-транспортних пригод, 180 людей було травмованих і, на превеликий жаль, 20 людей загинуло. Розкажіть детальніше про смертельні ДТП і загалом, якщо можна, детальніше про ті аварії, які трапилися цими вихідними, внаслідок яких загинули люди. Перед Великодніми святами ми давали таке застереження людям, нагадували про те, що зараз є карантинні обмеження, потрібно залишатися вдома по можливості. І розуміли той факт, що все ж таки в період Великодніх свят може бути ризик керування водіями в нетверезому стані, яке може призвести до дорожньо-транспортних пригод. І ми маємо дві дорожньо-транспортних пригоди в період Великодніх свят. Одна трапилася дорожньо-транспортна пригода в місті Івано-Франківську. Водій автомобіля Audi не впорався з керуванням, з'їхав з дороги і врізався в будинок, після чого транспортний засіб відкинуло було на проїзну частину. В автомобілі перебувало троє осіб, за кермом автомобіля перебував 35-річний водій. В салоні була також жінка і його дружина, і 12-річна дитина. Це була сім'я з Івано-Франківська, і в результаті аварії постраждали пасажири. Жінка, на превеликий жаль, загинула, а дитина зараз знаходиться в реанімації. Керманача було освічено, чи він вживав алкоголь, і в крові був виявлений алкоголь. Він керував транспортним засобом на підпитку. Правоохоронці затримали його в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. І за даним фактом аварії відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. І наразі триває досудове розслідування. Зараз, на даний момент, водієві загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керування транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. І ще одна аварія з летальними наслідками трапилася у Верховинському районі. На даний час правоохоронці встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди, у якій загинула 20-річна жінка. Як попередньо встановлено, 22-річний мешканець району керував автомобілем. Під час виконання обгону попутнього транспортного засобу вчинив наїзд на жінку пішохода. Вона знаходилася на зустрічній смузі дороги. Від отриманих травм жінка загинула по дорозі до лікувального закладу. Також за цим фактом порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Ми також загрожує позбавлення волі, як я вже казала, це частина 2 статті 286, є строк позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Пані Христино, от ви згадали, що закликали водіїв і під час свят, і під час карантину залишатися вдома. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про загальну статистику ДТП, то чи змінилася вона під час карантину? Насправді, кількість дорожньо-транспортних пригод все ж таки зменшилася. Ну, я думаю, що це у зв'язку з тим, що більша кількість людей перебуває вдома, але є люди, які використовують транспортні засоби і, відповідно, у Великодні свята, якщо говорити, то ми бачимо колосальне порушення. 45 кермувальників зупинили працівники патрульної поліції, управління патрульної поліції Івано-Франківської області, а також групи реагування патрульної поліції ГУНП в області. 45 нетверезих водіїв – це велика кількість. І на даний час ми от робимо все можливе для того, щоб все ж таки
П'яних за кермом було менше. Дуже багато проробляється превентивної роботи. На Великодні свята на трасах, на дорогах Івано-Франківщини було багато поліцейських, які дивилися за порядком на дорозі, зупиняли водіїв за порушення правил дорожнього руху. І коли вони вже спілкуються з водіями, вони бачать ознаки алкогольного сп'яніння, чи це, можливо, запах алкоголю з ротової порожнини, чи, можливо, червоні очі. І вони пропонують водіям пройти тест на стан алкогольного сп'яніння. Це є за допомогою драгера. Деякі водії погоджуються, деякі водії категорично не погоджуються. Відповідно, працівники поліції пропонують звернутися, поїхати в лікувальний заклад, пройти медичне обстеження. На що водії деякі погоджуються, знову ж таки, інші не погоджуються. І складається протокол. Якщо водій відмовляється пройти тест на стан алкогольного сп'яніння, працівники поліції виписують протокол, це є стаття 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, і відмова прирівнюється до стану алкогольного сп'яніння. Пані Христино, а яку відповідальність понесуть оці водії, 45, яких було виявлено впродовж Великодніх свят? За керування транспортними засобами на підпитку передбачена адміністративна відповідальність. Це стаття 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І вона тягне за собою. Якщо це є перше правопорушення впродовж року, це є штраф 10 200 гривень і 1 рік позбавлення права керування транспортним засобом. За повторне правопорушення протягом року штраф уже зростає, він становить 20 400 гривень і 3 роки позбавлення права керування транспортним засобом. І якщо за третє і більше порушень протягом року, штраф 40 800 гривень і 10 років позбавлення права керування транспортними засобами. Насправді, як відбувається процедура, якщо правоохоронці зупиняють водія, який керує транспортними засобами на підпитку, це може бути як алкогольне сп'яніння, а також це може бути і наркотичне сп'яніння. Відповідно, складається протокол, стаття 130, водієві дають тимчасовий дозвіл на право керування транспортним засобом, він діє впродовж 3 місяців, не більше, в нього вилучається посвідчення водія і протокол направляється в суд. Відповідно, бувають моменти, коли водії впродовж 3 місяців, коли в них є оцей тимчасовий дозвіл, вони знову ж таки сідають за кермо на підпитку, відповідно вже таким чином ми бачимо, що навіть водіїв і штрафи великі не зупиняють, і те, що в них посвідчення забирають. Але ми розраховуємо на свідомість кожного водія і все ж таки вважаємо, що кожен водій має дбати як про свою безпеку, так і про безпеку інших людей, яких він і перевозить, ну і, зокрема, людей, які можуть бути і в іншому транспортному засобі, і, зокрема, пішоходів. Дякую. А я хочу нагадати, що ми спілкуємося із начальницею сектору комунікації головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області Христиною Максимчак. Говоримо про причини і наслідки дорожньо-транспортних пригод на Прикарпатті. Пані Христино, а що, на вашу думку, керує водієм, який п'яним сідає за кермо? Ви кажете, що часто ці штрафи їх не зупиняють. Яка ваша думка? Ну, насправді, я думаю, що все ж таки багато водіїв, які сідають на підпитку, вони розраховують на те, що їх поліція не зупине, вони будуть їхати акуратно, не порушувати правила дорожнього руху, і таким чином їм пощастить. Але, знаєте, я не думаю, що це от пощастить, воно буде зараз в контексті звучати добре. Чому? Тому що водій наражає себе на небезпеку. Але ми бачимо 2 випадки, 2 дорожньо-транспортних пригоди, де загинули люди, і в одній ДТП водій був на підпитку. Тим самим він не знає, що може його очікувати. Він не знає, що може трапитися, коли він сяде за кермо на підпитку. І я думаю, все ж таки дуже добре би було, бо це би правильна думка була, якщо водії використовували, наприклад, замовляли водія тверезого, так, з таксі, який може сісти за кермо в тверезому стані. Взагалі залишати автомобіль і якимось чином добиратися до місця свого проживання іншим транспортним засобом. Бувають моменти, коли водії несвідомі, але ми розраховуємо на те, що люди, які з ними, скажімо так, не будуть дозволяти сідати їм за кермо, оскільки вони будуть наголошувати про безпеку і про їхню безпеку, і, зокрема, про безпеку водіїв. Водії мають бути свідомими, вони мають думати першочергово про свою безпеку, про своє життя і здоров'я. Ну, і на вашу думку, що ще потрібно робити, аби люди остаточно зрозуміли, випий, не сідай за кермо, що потрібно?
Ми взагалі поліція проробляє велику роботу, саме превентивну роботу, оскільки зараз ми бачимо дуже багато є різноманітних кампаній щодо забезпечення безпеки дорожнього руху. Зараз є різноманітні соціальні проекти, в яких беруть участь і поліцейські, і громадськість. Тобто це висвітлюється. Висвітлюються і різні дорожньо-транспортні пригоди, і розробляються різні соціальні відеоролики, і проробляється превентивна робота саме такого превентивного характеру на дорогах Івано-Франківщини. Поліцейські спілкуються, роз'яснюють. Проте ми бачимо, що деякі громадяни і деякі водії слухаються, дотримуються правил дорожнього руху, а деякі все ж таки на свій розсуд і на свій ризик сідають на кермо на підпитку. Але ми все ж таки розраховуємо на свідомість всіх і будемо надіятися, що все ж таки дорожньо-транспортні пригоди будуть зменшуватися і люди будуть більш відповідальніші. В одній із наших передач ми з вами говорили про те, що прикарпатські поліцейські почали використовувати так звані алкоокуляри з метою профілактики водіння у нетверезому стані. Чи можете ви вже підвести підсумки про дієвість такого методу і, власне, нагадати ще раз, в чому він полягає, цей метод? Ну, насправді, дані алкоокуляри, це вони імітують стан алкогольного сп'яніння, не нагадують чимось лижні окуляри, і ми їх використовуємо саме в роботі, в превентивній роботі. У нас були різноманітні заходи з громадськістю, заходи в центрі міста, і ми їх використовуємо як роз'яснювальну роботу, щоб було людям було, перше, цікаво подивитися, що це таке, а по-друге, ми спілкуємося і роз'яснюємо, як важливо бути тверезим за кермом. Такі окуляри використовуються здебільшого в роботі з молоддю, оскільки молодь вона в майбутньому теж буде керувати транспортними засобами, і широко застосовуються ці окуляри в автошколах. Тобто поліцейські, це зокрема і патрульні поліцейські, вони відвідують автошколи, вони спілкуються з майбутніми кермувальниками, дають їм приміряти ці дані алкоокуляри і показують, як насправді може бачити водій дорогу, коли він на підпитку. Ну і чи, власне, ми можемо говорити про дієвість такого засобу профілактики? Ну, насправді, профілактика, вона завжди потрібна. І хай це буде з 10 людей, половина зрозуміє, що дійсно не варто, це вже буде для нас результат. Я завжди кажу, потрібно щось робити для того, щоб рухатися вперед, для того, щоб роз'яснювати, пояснювати, робити так, щоб люди нас почули, і обов'язково це буде результат в майбутньому, однозначно. Ну і окрім сп'яніння, пані Христино, які ще інші причини призводять до ДТП? Насправді є дуже багато причин, з яких трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Найпоширеніше це, звичайно, є люди порушують встановлену швидкість, люди порушують безпечну швидкість, люди здійснюють маневри, не включаючи повороти, люди не дотримуються дистанції. Бувають моменти, коли пішоходи порушують і прибігають дорогу в нестановлених місцях, зокрема і водії не приторможують, коли під'їжджають до пішохідних переходів. Я думаю, що все ж таки повага на дорозі, вона має бути однозначно. Чи часто ДТП спричиняють пішоходи? Якщо говорити про таку статистику, наприклад, цього року і порівняти з минулими роками? Ну, як нам говорить статистика минулого року, все ж таки більшість дорожньо-транспортних пригод саме з потерпілими були за участю пішоходів. Я не говорю зразу, що 100% за вини пішоходів, але за участю пішоходів. Тут, на мій погляд, має відігравати важливу роль свідомість обох, як і водія, який керує транспортним засобом, так і пішохода. Оскільки пішохід має знати, що він має переходити дорогу в встановлених місцях, немає різниці, що він зараз знаходиться на пішохідному переході. Йому треба обов'язково переконатися в безпеці, подивитися по сторонах, побачити, якщо наближається транспортний засіб. Все ж таки дочекатися, щоб навіть знайти з водієм, я так називаю, зоровий контакт, для того, щоб побачити, що водій пішохода помітив, він пригальмовує, він зупиняється, і відповідно тоді пішохід вже переходить дорогу. У нас буває часто так, що пішоходи, наближаючись до пішохідного переходу, не зупиняються і продовжують свій рух. Відповідно, водії тим самим бувають моменти, що вони порушують, і телефони мобільні використовують, керуючи транспортними засобами, і не пригальмовують, коли під'їжджають до пішохідного переходу, тим самим не встигають здійснити зупинення транспортного засобу, і ми бачимо, що є багато ДТП, коли саме є і пішоходи. Насправді, за 2019 рік більшість дорожньо-транспортних пригод з потерпілими були саме за участю пішоходів. Пані Христино, ти вже сказала, які превентивні заходи проводять поліцейські з водіями. А чи відбуваються якісь такі профілактичні заходи з пішоходами?
Звичайно, крім того, що ми проводимо превентивну роботу з водіями, ми обов'язково проводимо профілактичну роботу з пішоходами. Нерідко і в центральній частині міста Івано-Франківська, і патрульні поліцейські, зокрема, також і по районах правоохоронці проводять роз'яснювальну бесіду, тим самим роздаючи листівки, нагадуючи правила дорожнього руху, спілкуючись з ними. Ми, навіть, зокрема, сектор комунікації, ми багато проробляємо таких соціальних відеороликів, де люди можуть побачити відео, саме які є причини дорожньо-транспортних пригод. І, зокрема, в нас нещодавно був відеоролик про те, як пішохід може потрапити під колеса автівки, якщо не буде дотримуватися правил дорожнього руху. Така робота проробляється, вона є важливою для нас. І таким чином, я думаю, люди можуть бути трошки свідоміші і дбати про своє здоров'я. Дякую. А я хочу нагадати, що ми спілкуємося із начальницею сектору комунікації головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області Христиною Максимчак. Говоримо про причини і наслідки дорожньо-транспортних пригод на Прикарпатті. І давайте ми поговоримо про те, що потрібно робити в першу чергу, коли трапилася аварія. Якщо ви є свідками дорожньо-транспортної пригоди, тобто ви не є учасниками, ви є свідками, побачили, що є дорожньо-транспортна пригода, першочергово потрібно обов'язково викликати медиків та викликати поліцію. Але, в принципі, якщо ви є учасниками дорожнього руху, так само викликали швидку медичну допомогу. Бувають люди, коли, бачачи дорожньо-транспортну пригоду, стараються зразу витягнути людей з автівки. Повірте, якщо у вас немає досвіду, тобто ви не є лікарем, ви не знаєте, як правильно надавати домедичну допомогу, краще не чіпайте чи водія, чи пасажирів, оскільки в людини можуть бути такі травми, як травма хребта, і йому буде краще, якщо приїде медик і відповідно надасть кваліфіковану допомогу. Це буде краще для всіх. Але не забувати обов'язково телефонувати до медиків якнайшвидше та телефонувати до поліції, щоб ми могли швидко приїхати, швидко відреагувати і так само надати домедичну допомогу. Якщо людина потрапила в дорожньо-транспортну пригоду, першим ділом, якщо вона має можливість вийти з автівки, вона має з неї вибратися, якщо це вона, наприклад, не зіштовхнулася з якимось там чи стовпом, чи не має загорання автомобіля, для того, щоб себе убезпечити, прийти в безпечну зону. Якщо сталася дорожньо-транспортна пригода за участю там двох автівок, і ми бачимо, що є механічні пошкодження, немає травмованих, то відповідно потрібно викликати поліцейських. Приїдуть поліцейські, відповідно, вже на місці будуть допомагати водіям. І, пані Христино, поговоримо ще про засоби захисту. Власне, сьогодні під час поїздок обов'язковим є використання пасків безпеки і дитячих автокрісел. Розкажіть, будь ласка, чи дотримуються цих правил Прикарпатці і чи часто порушують? Ну, я завжди говорю про те, що кожен свідомий там водій, який сідає за кермо, він завжди має першим ділом бути впевнений в справності свого транспортного засобу, тому потрібно обов'язково першочергово проходити заплановані технічні огляди, ремонтувати автомобілі. Звичайно, не намагатися самостійно робити ремонт, а звертатися до спеціальних людей, які мають спеціальні знання і навики. Друге, що потрібно робити, сіли за кермо, обов'язково згадати про те, що в нас є в автомобілі ремені безпеки, які рятують нам життя. І це вже має бути як звичка. Сіли в автомобіль, взяли ремень безпеки. Нещодавно я спілкувалася зі своїми знайомими, і в автомобілі я побачила, ми спілкувалися біля автівки, я побачила так звані заглушки, які використовують деякі водії. Мене це сильно здивувало. Чому? Тому що я спитала, звідки така заглушка, і знайомий мені повідомив, що це подарунок. Знаєте, якщо ми такі подарунки вже будемо дарувати один одному, то, мабуть, ми не дбаємо про своїх друзів, адже це несе небезпеку. Ви маєте на увазі заглушки для ременів безпеки? Так, для того, щоб, тому що ми знаємо, що зараз є автівка, якщо ремінь безпеки не буде закріплений, то в машині буде сигнал, відповідно, люди, для того, щоб не було цього сигналу, люди собі купляють такі заглушки і вставляють там, де має бути ремінь безпеки. Це є небезпечно. Це має бути звичка. Ремінь безпеки має бути звичкою, але не тільки для водія, він також має бути і для інших пасажирів. Пристебнутий пасок безпеки, він знижує ймовірність загибелі при ДТП на 40-60% для водія, а для пасажира переднього сидіння, ну, напевно, десь на 75%. А що відбувається, коли немає цього паска безпеки? Ні, якщо є лобове зіткнення транспортних засобів і людина не пристібнута, є ймовірність того, що людина просто вилетить, скажімо так, в лобове стекло і отримає
травми, які можуть бути несумісні з життям. Тому бажано використовувати паски безпеки усім пасажирам. Чому? Тому що якщо бувають моменти, коли пристібається водій, пристібається пасажир, який на передньому сидінні, а ззаді пасажир вирішує все ж таки, що йому не потрібно, то це є помилка. Насправді водій при дорожньо-транспортній пригоді, якщо це буде навіть лобове зіткнення, то навіть пасажир, який знаходиться ззаді, він просто теж вилетить з заднього сидіння в лобове стекло. Саме найкращий варіант – це пристібатися. Відповідно, люди не пристібаються, тому що говорять, деякі люди говорять, що є в них подушки безпеки, і відповідно подушка безпеки їх врятує. Насправді подушка безпеки має працювати разом з ременем безпеки, як дует, тому що подушка вилітає, скажімо так, вилітає шаленою швидкістю, а пасок безпеки допомагає людині не травмуватися. Тому що подушка безпеки вилітає шаленою швидкістю, відповідно ремінь безпеки утримує її. Тому якраз оце є безпека. Ремінь і подушка безпеки. Під час от різних дорожньо-транспортних пригод, які в нас відбувалися, чи часто було от порушення якраз от невикористання цих пасків безпеки? Так, насправді, коли правоохоронці приїжджають на місце події, коли є дорожньо-транспортні пригоди з травмованими, ми бачимо, що водій не був пристібнутий і не були пристібнуті пасажири. Буває випадки, звичайно, що є свідомі водії, вони пристібаються, але здебільшого випадків є такі, що немає паска безпеки. І бувають моменти, коли також є дорожньо-транспортні пригоди, в яких є травмовані діти, і приїжджаючи на місце події, ми бачимо, що в автомобілі мало бути дитяче крісло, але його немає. Тобто батьки не подбали про безпеку своїх дітей. Ми ще раз наголошуємо про те, що потрібно дбати обов'язково про безпеку своїх дітей і обов'язково використовувати дитячі крісла. Наскільки вони теж здатні убезпечити дитину під час поїздки? Однозначно повинно обов'язково використовуватися дитячі автокрісла. Перше за все, це є безпека ваших дітей. Оскільки ви будете знати, якщо дитина знаходиться ззаді в дитячому кріслі, значить немає такого ризику, що дитина може також вилетіти при лобовому зіткненні. Ну і власне, крім того, що це просто повинно бути як засіб безпеки, крім того, існують в нас і адміністративні штрафи за відсутність і автокрісел, і за непристебнутий пасок безпеки. Так, які ці штрафи на сьогодні? Якщо правоохоронці, зазвичай буває, що люди вони порушують правила дорожнього руху, відповідно вони спілкуються з ним, і якщо вони бачать, що все ж таки водій не використовував пасок безпеки чи не було крісла, за це передбачена адміністративна відповідальність. Отже, за те, що людина не пристібає ремінь безпеки, передбачена адміністративна відповідальність, є стаття 121, порушення водієм правил керування транспортним засобом, правил користування ременями безпеки або мотошоломами. Вона тягне за собою накладення штрафу в розмірі 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А чи така сама відповідальність за відсутність дитячих автокрісел? Також за те, що люди не використовують дитячі автокрісла, встановлюється штраф за порушення правил перевезення дітей в розмірі 510 гривень, а за повторне правопорушення 850 гривень. Ну і давайте нагадаємо нашим слухачам, до якого віку дітей повинні використовуватись автокрісла. Забороняється перевозити дітей з ріст яких менш як 145 сантиметрів, або тих, що не досягли 12-річного віку. Пані Христино, можна почути про те, що наші водії, нехтуючи засобами безпеки, тобто пасками безпеки, відсутністю дитячих автокрісел тут в Україні, перебуваючи за кордоном в Європі, вони обов'язково згадують, що треба пристібатися, тому що там жорсткі штрафи і так далі. На вашу думку, чому так відбувається? Ну, я думаю, все ж таки це свідомість наших громадян першочергово. Але я думаю, якщо ми виїжджаємо за кордон і там беремо паски безпеки і використовуємо дитячі автокрісла, я думаю, що ми можемо робити це і тут. Немає різниці, де ми знаходимося, в якій ми країні. Я думаю, що першочергово люди мають дбати, знову ж таки наголошую, повторюся, про власну безпеку, а також про безпеку своїх рідних. Ну і на завершення нашого ефіру, скажіть, будь ласка, які найважливіші поради можете дати нашим слухачам, щоб не потрапляти в аварії, відтак не травмувати, не гинути. Всі без виключення учасники дорожнього руху повинні пам'ятати, що дотримання правил та свідома поведінка кожного зменшує ймовірність виникнення аварій, а як наслідок і трагедії. Тому ми закликаємо всіх, поліцейські Івано-Франківщини просять всіх дотримуватись правил дорожнього руху, дбати про свою безпеку, а також про безпеку інших. Я дякую вам, пані Христино, за розмову. Нагадаю, що ми говорили про причини і наслідки дорожньо-транспортних пригод на Прикарпатті із начальницею сектору комунікації Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області Христиною Максимчак. Для вас працювала Ірина Копостенська. Будьте здорові, бережіть себе і рідних. На все добре.
на Українському радіо «Карпати» програма «Тема дня». Радіовимір.